Зараз по цій доріжці ходять люди, і майже ніхто з окреслих мешканців і не чув, що просто тут нещодавно знайшли труп. Дівчина вбитого знала викрадачів. Вона сама поїхала забирати свого хлопця Жана від них після телефонного дзвінка. З нього нібито намагалися стягнути гроші за майно, яке він поцупив. Принаймні, це співмешканка загиблого казала на місці події вночі. Тіло хлопця, якого вона вважала просто непритомним, викинули з машини майже на порозі їхньої оселі. Згідно довідки судмедекспертизи, смерть його настала внаслідок травм. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України, це навмисне вбивство. Навіть найближчі сусіди нічого не бачили і не чули, проте про самого вбитого нам розповіла продавчиня з магазину через дорогу. Жан мешкав тут з дружиною, тещою та маленькою донькою. Усі часто брали в крамниці продукти. Перед цим за дня три він прийшов, скупився, говорить, на роботу устроївся. Ну, в общем, так от. І все, і на другий день мені вже сказали, що він мертвий, його мертвим знайшли. Ну, не знаю, говорили, що він типу наркоман, ну, я не можу нічого сказати. Я лично не бачила, щоб він там чим-то таким займався. Наразі ніхто не затриманий, тривають відповідні слідчі дії. Зловмисникам загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Алевтина Варава, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.